Good morning, at least. Good morning. Good morning. Good morning. Nice to meet you today. Nice to greet you this beautiful, very sunny morning, because it's so sunny that I have changed my position, that I have changed my location. Yeah, and actually, I'm not sure. I do believe that you're going to see me great, because the sun. You see, the sun is behind. Yeah, the sun is behind. And because if I turn myself and sit my usual place, yeah, it would be so much sun to my face. Yeah, I could not see myself. That's why I changed location a little bit. But I do believe, я дуже вірю, that the sun will not, не буде нам заважати, will not disturb us. Знали діє слово disturb? Хвилювати, турбувати. Давайте вам його запишу. Disturb, disturb, disturb us, and no one else will disturb us. Окей, давайте я запишу. Значить, а ви вітаєтеся, всі вітаєтеся. Good morning. Пам'ятаєте, що в нас це warm-up з вами? Так, дієслово disturb, давайте я його дам в контексті, все ж таки пропишу. I do believe that no one, що ніхто, давайте через no one, до речі, заодно попрактикуємо no one, ніхто. Да, ви знаєте, що є nobody і є no one disturbs us. Якщо є питання, задавайте. Я в коментарях, що побачу, то зразу буду вам відповідати, хто з новеньких, бо до нас приєднується every day many people, many Ukrainians join us. No one disturbs us. And for some of you, maybe it's interesting to know some more information. Так, зараз я виключу звук, да, щоб нам також не заважало це. Okay, so greetings, greetings, good morning. Well, well. Yesterday, there was a little bit sad evening for me, yeah, because I wanted to come back to Kyiv, well, in a couple of days at least. I wanted, yeah, to come back to my capital city, to my native city, to Kyiv. Yesterday, there was one more time the explosion, the building, yeah, was broken and was damaged and was attacked. Therefore, while I do believe and I wish you, my dear Ukrainians, to stay safe, okay, and not just to be in a hurry with your decisions, okay? It's better to stay safe. Okay, the next question for you. А можете писати, у яких випадках ось так? No one. No one у випадках, коли ви кажете про конкретно one як суб'єкт, ніхто конкретно не буде. No one. Там щось буде робити або не буде робити. В таких випадках буде окремо писатися. Mm-hmm. I'm glad to see you. Nice, good. Окей, okay. Ану скажіть на мені, будь ласка. Tell me, please. Yesterday, how did you find, як ви знайшли, how did you find, ну, яким для вас здалися the conspects, the notes, конспекти, мої дописи. Ви бачили там, де я вам давала приклад по Україні на всіх часах? Супер, Міша пише, great. Як вам на одному реченні розбір? Чи зрозуміло було, по Україна всього два слова взяла, да? Ukraine, підмет, very useful, дякую. І дієслово було win, вигравати, отримувати перемогу. І я вам його розписала, дякую, дякую. Я вам його розписала, I wrote it to you in order to understand a little bit consciously, да? Consciously, це свідомо, to consciously understand how the tenses operate, як оперують ці часи. Ну, я рада, кому сподобалося. I like for those and I'm happy for those. Я рада за тих, кому сподобалось. I'm happy for those who liked, who enjoyed it. Thank you very much. Okay, ну що, let's start immediately, because по програмі, according to the program, we're going to talk a little bit. Це найкраще пояснення в моєму житті на прикладі одного речення. Дякую. До речі, вчора, yesterday, це чому мені ця думка взагалі прийшла зробити на реченні Ukraine wins, розкласти всі часові категорії. Because yesterday I had an individual lesson with a lady, and she told me, Victoria, I saw somewhere when I surfed the internet, when I was surfing the internet, I saw English explanation, хтось там на якихось курсах ще, да, пояснювали
пояснювали часи, ну десь там вона знайшла, да, в Гуглі, пояснювали розбір часів на руські чи російські, ну правильно, як не знаю, хто там як каже, да, Росія, в принципі, російський корабль «Іди». І ось цим словом «Іди» вони робили також обзор тенсів. Ну, оскільки в мене, в принципі, етика і моя манера все ж таки вона трошки інша, то я вам розклала, але це було повштовхом. It was the push and association to take this sentence, and I'm happy that you liked it. Okay. На чому я зупинилась? Where did I stop? Yeah, we are going to talk with you, we are going to make warm-up, розігрів такий малесенький, да, в техніці питання-відповідь у всіх часах. Давайте таким чином, будемо працювати дуже швидко, we are going to work really very, very quickly, if you don't mind, якщо ви не заперечуєте, okay? And, зараз я побачу ще свій комп'ютер, okay, so я вас запрошую до себе, I invite you to join, і дивіться, як будемо працювати, я вам буду задавати часи, тільки будьте зараз дуже обережні, okay, be prudent, be attentive, because я буду задавати вам питання в різних часах, in different tenses. Ті, хто нас будуть слухати, да, ви також робіть зараз таку гарну аудіальну пошукову вправу. Да? Тобто ви мене слухайте, you listen to me, визначайте собі також, який це час, я define what tense is it. Ну і можете вслух, я вас чути, звичайно, не буду, але я буду вас відчувати. І намагайтеся вслух правильно відповідати, а потім себе перевіряти, да, людиною, яка буде працювати зі мною. Зрозуміло, що я хочу від вас? Is it clear what I want? I do believe that yes. І як мене видно, як мене чути? Також дайте мені зворотний зв'язочок, плюс чи мінус, бо я не бачу, сонце відображає щось, якісь бліки, може, чи ні, чи either, чи це either, either everything is okay. I hear you, все, плюси є, значить, добре, працюємо. Прошу до мене. Alice! Triple S, навіть не double S, а triple, тричі S. Alice, you're welcome. Join us. Піднімайте руки, бо зараз наразі дуже мало рук. Two less hands, rising hands, actually. Alice doesn't speak. Давайте Настя Рейн, please. І чи Alice під'єдналася? No? No. Приєдналася? Great. Alisa, maybe, yeah? What's your name? How are Mary. You? Where are you from? Mary. I'm from Ukraine. Okay, what city are you from? What? What city are you from? Kyiv. Давайте ми домовимося, повні відповіді будемо казати, да? Щоб решта мала змогу вас чути, да? І розуміти, в яких питаннях, в яких часах ми працюємо. Добре, повну відповідь. Якщо я питаю, what city are you from? Ви відповідаєте, I am from Kyiv. I am from Mariupol. I am from Kyiv, okay. What do you do in your life? I study. I study, окей, не бійтеся, Алісо, мене боятися не треба взагалі, ну і себе не треба боятися, і знань своїх не треба боятися. Окей, і дивіться, трошки розкладайте це, щоб не було прісно, да? Тобто уявіть, що ваша мова – це там м'язко чи рибка, якщо ви вегетаріанці, то це смачна спаржа, і давайте приправляйте мову свою чимось, да, спеціями якимось там, наприклад, I'm a student, і продовжуйте, спецію додайте, at Linguistic University, і ще сольки посипте, будь ласка, at the Faculty of Languages, или at the Faculty of Design, or the Faculty of Marketing. Зрозуміли, що я від вас хочу? Давайте mm-hmm. ще раз, Алісі, спробуємо. Alice, what do you do, my darling? I study in school. Number? 133. Okay, district? What? District, Печерський, Шевченківський, Печерський. Подольський. Okay, Печерський. Okay. What were you doing yesterday at 6 p.m.? Алісо, який це? Ви Аліса ж, да? Я не помиляюся, I'm not mistaken. Марія. Марія. Oh, Марія, sorry, Боже, вибачте. Марія. Okay, Марія. What were you doing? Який це час? І решта також відповідає, хто дивиться, і хто буде в запису дивитися, відповідаємо на моє питання. What were you doing? Марія, знаєте, що це за час? Майбутній. No.
А ви проходили всі мої 11 років до цього? Ні, перший не проходила. Перше не проходила, а там, де я past continuous пояснювала, проходили? По-моєму, була, так. Да. Да, дивіться. What were you doing? Коли ви кажете yesterday, вчора, або the day before yesterday, позавчора. Молодець, Марія, я бачу past continuous, тільки правильно напишіть. Да. Вчора, позавчора і конкретний час виражаєте, да? At 5 o'clock, да? Це буде past минулий, continuous подовжений. Да? Тому ви маєте відповідати на питання what were you doing? Ви маєте відповідати I was, ну і дієслово з ingом, яке ви хочете сказати. Прошу. А всі вже пишуть відповіді на це питання в коментарі, як це зробила Марго. Марго молодець, задаєте тон. На таких учнів я рівняюся. Марія, давайте. What were you doing at 6 o'clock yesterday? PM. PM – це вечір. AM – це ранок. Допомогти відповісти вам? Угу. Марія, дивіться, ви відповідаєте I, якщо табличка поруч, знайдіть його, покладіть. Далі ви ставите допоміжне be для I, це буде was. I was, ну і, наприклад, я робила для вас завдання. I was doing manicure, вже пішли відповіді. I was cooking dinner, Соня Дюді, молодець, навіть суп нам показала. Emoji. What were you doing? Да, Марія, what were you doing? Не знаю. Так. Марійка, давайте тоді все, я вас відключу. Дивіться, напишіть собі в зошит. I was, для I завжди буде was для минулого часу. Да? І, наприклад, якщо ви гуляли в парку, або грали в ігри, або, он, бачите, в коментарі, перейдіть, будь ласка, Марію, перейдіть, будь ласка, зараз в коментарі, я вас виключаю вже, да? Добре? І почитайте в коментарях, як правильно це робити на was, бо дуже гарно зараз працюють і є відповіді. І допрацюйте, Марію, цю тему. І дивіться, хто зараз знаходиться в такому ж становищі, ще, да, ну, я маю на увазі, академічному стані, да, як і Марія, що ви ще щось не наздогнали, а Вікторія Рейнікова, I was running, вже наздогнала, да, то, будь ласка, попрацюйте з цією темою. Я вам завжди в чат відправляю, якщо ви побачили, да, посилання на YouTube. На YouTube також я створила канали, там є і французькі уроки 30 для виживання, безкоштовно абсолютно, і англійська там дублюється. І ви дивіться, там на банері, ну, на відео, яке я відправляю, завжди написана тема. Я це також в чат відправляю. Тобто зорієнтуйтеся по темі і подивіться, яку тему ви хочете переглянути урок. Окей? Бо я пояснюю дуже, знаєте, так... людяно, да, I'm explaining very humiliating, in humiliate way, okay, very inhuman way, I was visiting them a museum, молодці. Так, давайте до мене все ж таки, бо коли ви зі мною працюєте, в нас відкривається more horizons. When you work with me, we have more horizons opened. У нас з'являється більше горизонтів. Давайте Світлана Кравченко, прошу, до мене. І я ще хочу підключити Ірина Охота зразу. Хто з вас перший підключиться, той буде говорити. Ірина Охоту, підключу. Давайте, хто, who wants, підключений Настя Рейн, хто буде перший, той буде говорити. А Світлана Кравченко, Настя Рейн, давайте, щоб ми не займали час. Світлана вже на зв'язку, да. Підключайте швидесенько, connect quicker. Світлана, you here? Good morning. Good morning. Good morning. What city are you in now? Now I'm in Riga city. In Riga city. Okay, what were you doing at 6 p.m. yesterday? In 6 p.m. Today... Перед часом завжди at. І собі поставили окличний знак в зошиті і тільки перед часом at. At 6 p.m. yesterday, продовжуємо. I went to my work. No, я питаю, what were you doing? I was going in my work. To my work. To це напрямок. To my work. Okay. What have you done today? In the morning, what have you done today in the morning? I have done. Дивіться, done, це вас запитують, що ви зробили, це я зараз лайфхак кажу, розмовний. Коли вас запитують у таке питання, what have you done, да? Не треба done дублювати, perfect, тому що done логічніше і доцільніше замінити на ті дії вже, ну, наприклад, що я зробила, I have had my coffee, да? Ну, не drunk, я скажу, I have had, я випила каву, I have talked to my friends, I have promenaded, I have had a walk with my dogs, I have had my coffee, зрозуміли? Давайте три речення про себе. What have you done this morning? I have want very sleep. Mm-hmm. I have wanted sleep. Okay, давайте більш доречніше, швидше. And
have wake up. I have woken. Третя форма. Покладіть, будь ласка, перед собою зараз всі таблички, щоб допомагати собі. Okay, what else? Ще третє речення. I have watched film. I have watched the film. Okay, great. Tell me, please, what will you be doing tomorrow? Tomorrow, I was walking. No. А чому ви мене не чуєте, Світлан? Will be doing. Я не кажу was. Я кажу will be doing. Який це час? Я ще раз вам кажу, почуйте мене, щоб розуміти мову, і ну ще це такий лайфхак. Ви маєте чути, що вам кажуть. А ви це не тільки вам, це я взагалі всім учням кажу. Дуже багато через неуважність. Будьте уважні. Ми зараз тренуємо в усіх часах, які я вам поясню, ну, які ми пройшли за 12 років, да? Бо перфекти ми ще там багато не пройшли. Я питаю тільки в тому, що ми пройшли. Я, будьте уважні, ще раз. What will you be doing tomorrow? I'll work today. Я кажу tomorrow, I will be... Oh, it's tomorrow. I will be working tomorrow. I will be singing tomorrow. I will be defending Ukraine tomorrow. Окей, так, Світланочка, тренуйте, будь ласка, добре? Тренуйте і зараз прям прописуйте на уроці. Дякую. Ірина, Охота, Тетяна, Гажа, maybe. Дуже мало рук бачу, я чомусь зуби не підключається технічно. Так, три особи підключили. Тетяна, Анастейжа, Ірина, ніхто не хоче говорити. Кравченко, Анна підключає. Тетяна, бачу, що ви підключились. Are you switched? Good morning. Good morning. How are you today? I'm fine, thank you. Fine. I'm also fine, thank you very much. Where are you? In what city are you now? In what country? I'm in Ukraine. I'm still in Ukraine. And I'm in Odessa now. In Odessa. How is Odessa? Is everything okay? Yes, today is a little running without sun. But, okay. It doesn't matter because my mood is good. Okay, tell me please, Tatiana, what were you doing yesterday? How were you spending your day? Were spending це проводила, да? How were you spending your day? What were you doing yesterday? Yesterday I spent my day in my home. At home. I was with my daughter. We prepared some tasty food. Окей, okay. А я не чую жодного континіус. Питала в континіусі і не чую жодного. Окей, окей. We were preparing some food, some delicious food. Окей, okay. What else? Що ще? We were walking in the park in the evening. Окей. Okay. Nice. Окей, what have you done this morning? Or what have you still been doing? Хто пише коментарі, Алла Кошман, Юлія, бачу. I have prepared my tasty coffee in the morning. And, great. And then I go to the hospital. Почому go? I have gone, напевно, якщо про факти кажете. Yes, I've gone to the hospital. Gone to the hospital. And what else? And waiting here for my I forgot in English Okay, great. Tatiana, thank you very much. Well, not bad. Tatiana, как вам времен як ви знаходите часи? Is it okay? Is it comfortable? I mean tenses, I mean continuous, perfect. Yes. Is it okay? Yes. I feel that I have a little problem with perfect in continuous and at least okay. A little. So we're going to train. Ми це будемо закріплювати всі ці часи аж до кінця, до 30-го року включно. Бо це, ну, те, що складає нашу базу, наш хребет мови. Окей, Тетяна, thank you very much and salute to Odessa. Окей. Thank you. Enjoy the day. Окей, так, давайте коментарі, я трошечки подивлюся, I will look the comments, because ви ж працюєте, я ж не можу, я повинна вас нагородити. I must award you with the positive words, гарними словами, yeah, with something for you, just to check, to give you the attention, дати вам увагу.
Обов'язково. Так, I was reading a book. Давайте, я хочу... Знаєте, що я хочу? Я хочу знайти помилку. I want to find a mistake, щоб її прокоментувати. I was doing a lot of things. Так, Олексій молодець. The series is called The Passive Voice. Круто, Марія, проте ми ще його навчили. Thank you, I will also watch it. Great. It was raining yesterday, Ірина, молодець. А де тут future continuous? Я жодного не бачу, а я питала. О, Алла Кошман, I will be speaking with my friend. Анна, поправте, будь ласка, Алла Кошман, поправте, with my friend. Є такі дієслова, які завжди керуються прийменниками. Speak with – це аксіома. Talk to – це аксіома. Tell something – це аксіома, без прийменника. I was cooking breakfast, was reading book, молодці. Дуже мало future continuous. І перфектів дуже мало. О, future continuous, Stacy, Настя, I will be going, молодці, I will be correct. And I have... Так, Марія Кравчук, там, де ви написали, I have took my child. Де помилка? Хто мене зараз слухає? I have took, написан коментар. Де помилка? Не took, а третя форма має бути taken. І дуже велике прохання до вас, там, де ви пишете, якщо я... коригую вас, if I correct you, зразу редагуйте, добре? І в мене буде поміточка red, що ви зредагували, а це означає, що ви мене почули. Да, I have taken. I will go to my friend, I will visit my friend. Да, і підключайте, будь ласка, це також велике до вас прохання, підключайте нові фрази. От ми вивчили вчора трошки погоду, я не бачу нічого там, cloudy, foggy. Підключайте нові фрази, why not? Чому ні? Так, Соня Дуді, слово gym, зал тренажерний, да, пишеться через літеру Y після G, да, Y, а не U. Перфектів дуже мало. Українці, мої любі, що таке? Давайте мені перфектів, будь ласка. I have talked with my friends, краще. I had been walking during a few hours. Боже, який коментар, що це таке? Ну, яка краса. Дайте я подивлюся. I had been walking during a few hours. Yesterday it was nice weather, Єлена. Єлена атакувала мене пастом, перфектом, континуусом. Great. Проте знаєте, що я вам хочу сказати? Ну, Єлена молодець, great, perfect. Але я вам хочу таке сказати, мої любі. Ми past perfect continuous на курсі для виживання вивчати, от саме штудірен, етюдії, да, старі, ми його не будемо, тому що він не входить в розмовну мову. Але супер, що ви його написали. А зараз мені хтось, напевно, скаже, Вікторія, а навіщо ви тоді давали це вчора, оцю всю таблицю, оцю всю тему? А я вам відповім. Я вам її давала цю тему, для того, щоб ви мали взагалі в своєму житті уявлення, да, вивчаючи англійську мову, що взагалі існує, да, по часам. І, в принципі, розуміли, да, де ми і що ми вивчили. Да? А вивчимо ми тільки те, що вам потрібно для рівня виживання. Да? Бо цим курсом, by this course, I close the deficit, я закриваю ваші дефіцити саме на цьому рівні. Я, in order to understand a little bit, to understand, це розуміти, foreigners, yeah? In order to speak, висказуватися на такі побутові теми, да? Customized topics, phonetics, трошки вашу відрегульовую, коригую, yes, I correct a little bit. Ну, тобто все те, що на рівні A1, A2, а had been doing, це вже B1 plus B2, того я зараз не даю. І цей курс називається, я вже так, знаєте, коли створила французький, англійський, англійську мову, я вже навіть дала їм назви і зрозуміла алгоритм на майбутнє. Це перший ступінь називається. 30 уроків для виживання – це перший ступінь. І я буду працювати для України і далі, да? Бо я, ну, 22 роки працюю, в принципі, теж для України. Да? Проте я ніколи не створювала щось дійсно таке глобальне, і яке користується дуже... моєю увагою, my attention, і є потреба в Україні, в українців в цьому. Тому я буду працювати для вас далі. I will work for you further. І буде другий ступінь, ну і так далі. Буде дуже багато курсів. I will give you many courses. Ну, якщо в мене все буде добре зі мною. But I believe, I'm optimistic that everything will be all right. And I will make more comfortable, positive and needed things for you, my dear Ukrainians. Ну, сподіваюся, тут тільки Ukrainians. Хоча я вже не можу відслідкувати, але I do believe. Так, ідемо далі. Давайте ще з однією людиною поспілкуюся. I will talk one more time. Who wants? Хто дуже-дуже хоче? Who wants? Підключено 4 people, і жоден ще не сказав мені good morning.
Good Лена morning. під'єдналася. Good morning. How are you? Pretty good. And you? Pretty good. I'm pretty lovely also. I like this weather because it's the first time that we have sun for the last 7 days, I think, or 6 days. Yeah, that's why I'm very, very happy today because my mood depends, залежить sometimes on weather. Окей. Ну що, попрактикуємо мови, questions, часи, tenses. Лена, where are you from? I'm from Ukraine. I'm from Bila Tserkva. Okay, where are you living now? I'm at home now. I'm living in my city. Окей, great. Дивіться, на це питання навіть можна... Nowadays I'm living also in Bila Tserkva, або I'm staying there also. Через stay, да? I'm staying. Stay – це як лишатися. Mm-hmm. I'm staying also there. Повторіть. I'm staying also there. Staying. Stay with Ukraine. Или stand for Ukraine. Или stay. Лишаюся. Ще раз, I'm staying. I'm staying in Ukraine now. I'm staying in Ukraine now. In Bila Tserkva, yeah? Yeah. Okay. Tell me, please, Лена, what have you been doing today? Трошки зайду, подивлюсь, бо Лена так мені відчувається, що зможе відповісти. What have you been doing? Or what have you done, якщо важко have been doing, бо я не давала цей час на розбор. What have you done or what have you been doing today? I have been studying. Умнічка, I have been studying. What else? Що ще? What else? Швидше, тільки давайте швидше, okay, швидше. I have been reading. Okay, wonderful. Okay, yeah. І давайте по фактам. Давайте три факти дуже швидко. What have you done? I have swam, okay. I have drunk, I have had, I have promenaded, I have cooked. А я дирижую. I had a breakfast. I have... Швидесенько. Okay, I had a cup of tea. I have washed... Okay, I have watched myself, I have watched the news, I have cooked something, I have helped my mom. Дякую. Thank you, Лена. Thank you very much. Okay, браво. Ну що, я вам скажу, have a nice day. Все. Завершили ми. We have finished with the practice of speaking. Як вам? How do you find it? Напишіть мені, будь ласка, зворотній зв'язок. Може, напишіть, що ви ще хочете додавати. Add to the lessons. Да? Ну і поки ви пишете, while I'm going to read your comments, what would you like more? Yeah? How would you like to have lessons? Maybe some techniques. Yeah, додати щось. Я нагадаю вам, I remind you, yeah, that we don't have much time. It's only 1 hour time. Yeah, that's why when you come to me, when you come on air, це в прямий ефір, please, будь ласочка, да, start to speak quicker, да, намагайтеся почути і тримати дуже сильно, хочеться сказати, оборону, to defend, тримати дуже сильно свій фокус уваги, okay, the focus of attention. Якщо я питаю в якомусь часі, відповідаєте в ньому, бо я задаю програму, і ви знаєте, з чим ви будете працювати, okay? Have you got it? Дивіться, в Present Perfect спитала. Have you got it? Це зрозуміли? Is it okay? Так, жодного коментаря, нема зворотного зв'язку. I don't have the feedback, I don't have your feedback. Знали, що слово feedback – це зворотній зв'язок? Could we advise how to study new words fast? Чи можете... Так, I like this task. Yes, good. Так, мене питають, чи можу я порекомендувати how to study? Ну, тут не study, а learn, я би сказала, да? Різниця study і learn. Study – це процес, це більше, як, знаєте, занурюватися у вивчення. Це study, да? А learn – це факти, вивчити, да? Study – це навчатися, а learn – це вивчити. Питають to study, to learn new words. Значить, fast, взагалі, давайте я вам відповім на це питання, як вивчити слова. Ну, слово fast я тут би не ставила, тому що швидко чи не швидко, це залежить від ваших особливих індивідуальних моментів, да? Все так, знову сонечко світить, не бачу. Дивіться, по-перше, це залежить від вашої пам'яті, да? Короткотермінової, довготермінової пам'яті, видів пам'яті, особливостей якихось. Але алгоритм вивчення слів є один. Ну, не слів, а фраз, да? Слів, фраз. Значить, слухайте, що треба, щоб вивчити фрази. Перший крок. Крок А.
виписати собі це не словом, а от, наприклад, ми беремо тему weather вчора брали, да? І у вас іде вже не слово просто cloudy, а it's cloudy. Ну, зараз я поясню на цьому, да? It's cloudy. Ви записуєте цей вираз it's cloudy, наприклад, перекладаєте це є тучно, да? І потім цю фразу або цей вираз починаєте прописувати спочатку. Ну, я рекомендую так, тому що процеси в мозку, які починають працювати, да, там техніки спеціальні і так далі, вони працюють краще, якщо людина записує це або від руки, або айпенселом, там неважливо. Але ви маєте зробити рухи рукою, да, фізичні, механічні, написати. Тоді імпульси підуть інші в мозок, і вони будуть більш ефективніші. Це нейролінгвістика, наука, яка це вивчає, да? І взагалі нейрологія. Прописати цю фразу, потім з цією фразою зробити, це мікрофраза, де вже, хто мене знає, дивиться, вже знає цю фразу. І потім з цієї мікро, наприклад, it's cloudy ви записали, зробіть трошки більше її. It's cloudy точно коли там, today або now, допишіть фразу, да? Потім перед cloudy поставте ще там, наприклад, слово it's very cloudy, или, або it's a bit cloudy, да? Тобто починайте навантаження трошечки на цю фразу і робите її з мікро, починаєте її утворювати в макро, підключаючи нові якісь фрази, які ви вивчаєте туди, да? А потім що ви робите? Ну, це має бути також свідомо, да? Свідомо, тобто ви маєте, ну, відчувати ці фрази, розуміти їх. А потім ви починаєте накладати на різні якісь ваші там життєві ситуації, да, з якими ви стикаєтеся. Ну, it's cloudy, да, today, або ви вийшли там, it's sunny. Ну, я вам зараз по цій фразі. І так само ви робите з будь-якими словами, з будь-якими фразами. Тобто що ви робите? Перший крок – переклали, записали. Створили якусь свідому фразу про своє життя, да, щоб ви відчули це слово і цю нову фразу на своєму досвіді, да? Або там, ну, я не знаю, на досвіді своїх близьких. Тобто мову треба відчувати на собі, тоді ви зрозумієте, не якийсь там тьотя Клара, да, яка щось там десь робила. Ви маєте це бачити, тому що в голові ви тоді відчуваєте цю картину, свідомість і починаєте потім говорити мовою. Зрозуміли мене? Отак вчаться слова. І ніколи не треба їх, оця функція, тут подивитися, тут закрити, перепровірити себе, це не працює. Ну, воно працює, можливо, на якийсь короткий термін, там, я не знаю, година, день, три дні, у кого яка пам'ять. А далі ви це забуваєте по словам, ну, там десь, або навіть, да, там, навіть припустимо, що у вас гарна довготермінова пам'ять, і ви там можете пригадати це слово пізніше, да, але це ж одне слово, воно вас не навчить говорити. Якщо ми про це говоримо, да? Щоб навчитися говорити, ви маєте ці слова ставити в контекст на мікрорівні, потім трошки розширювати, йти на макро. І тут також дуже потрібна граматика. Для чого? Для того, щоб, для чого ми її вчимо? Для того, щоб ви зрозуміли, будучи за кордоном, да? Being abroad, будучи за кордоном, being abroad, you must understand, ви маєте розуміти, до вас звертаються і питають what were you doing, what did you do, що ви зробили, чи what will you do, чи зробите. Ну, це я вам на банальному такому розкладці, проте це, ну, дійсно те, що треба. Зрозуміли мене? Ну, я сподіваюся, наскільки це можливо. Да, це не урок методики, it's not the lesson of methodology, it's the lesson of English speaking, so let's continue to speak. А поради я вам буду давати кожного уроку. Да, задавайте мені питання, я буду на них відповідати. Можливо, буду робити прямі ефіри чи пости писати, проте наразі nowadays I have so much work and so much information to do that for me it's difficult, that's why maybe I will give you some minutes of my advices on air, here. Okay. Давайте продовжимо далі. Так, що там ще по коментарям? I understood, thank you for your explaining. Можна explaining, да, Тетяна, можна краще написати thanks for explanation. Да? Explanation через суфікс -шин. Thank you so much, God bless you. Дякую вам за такі слова, дуже їх ціную, дуже вам вдячна. Тема past continuous була? Да, була. Past continuous була. Так, все, давайте ми будемо йти далі за планом. Зараз. Сонце світить, the sun is shining, I don't see the program. Окей, так, warm-up зробили. Ну що, йдемо далі. Навчимося зараз давати поради за допомогою модальних дієслів should і ought to. Зараз я вам трошки розкажу про модальні дієслова, якщо ви не заперечуєте. Якщо ви не заперечуєте, фраза красива if you don't mind. Давайте я запишу в головний допис if you don't mind. І поки я пишу,
if you don't mind, це якщо ви не заперечуєте, if you don't mind. Скажіть мені, будь ласка, tell me please, якими ви знаходите мої тези, конспекти? Тільки чесно, вони вам корисні, бо я їх розписую, ну дійсно це займає much time, it takes me much time, about 40 minutes, I think, приблизно 40 хвилин, maybe more, because I rewatch, я передивляюся свій запис, I'm rewatching, rewatch, дивіться, до речі, re, це префікс, префікс – це приставка, да? Префікс перед дієсловом, I rewatch, це префікс, який дає пере, тобто додаткову дію, ну ще раз ви щось робите, дивіться, watch – дивитися, rewatch – передивитися, ну знову дивитися, да? Write – писати, rewrite – переписати, read – читати, reread – перечитати, ну і так далі, work – rework, mix – remix і так далі. Я rewatch, I rewatch one more time my video і виписую всю слушність і реальність того, що я пишу. Ой, Боже, дякую, скільки плюсів. Зрозуміли, як я роблю роботу свою? Я. І потім по цих стопах я оновлюю вам тези. Тому це виходить навіть не тези, а guideline, да, такий guideline, інструкція повна. І да, все, дякую, я побачила ваші зворотні зв'язки, дуже вам вдячна, thank you very much. І по ним навіть, дивлячись мене, до речі, на YouTube також, прописую їх, да, всі. Можна дивитися відео, роздрукувати цей конспект, подивитися 3-4 уроки, якщо робити це свідомо, і to make it consciously, yeah? To make it consciously, свідомо, прописувати, реагувати, react, ну, заговорити можна навіть за 5 уроків. Ну, у кого всі процеси такі, знаєте, схильність є, generic, там дуже багато чого має бути, щоб заговорити швидко мовою, да? І генетична така, знаєте, момент і так далі, гідлайн. Добре, все, поїхали. Модальні дієслова. Другий пункт по програмі. Я так завжди роблю, коли настроюся, I'm setting, така, знаєте, заземляюся, I'm terrifying, I'm landing. Окей, значить, дивіться, про модальні дієслова. Ну, хто з вас трошки вже підкований в цьому, то взагалі буде зараз цікаво послухати. Хто вперше, теж буде цікаво, бо я розказую як казочку. Ні, rewatch, rewatch. О, давайте зараз я напишу вам, бо погано, можливо, мене було чутно. Префікс re. Дивіться, re і watch. Ось так, на прикладі. Потім я додам. Значить, модальні дієслова. Взагалі, що таке дієслово, ви вже розумієте. Да? Дієслово, глагол, хто ще тут, ну, русскоязичний є, дієслово. Да? Це слово, яке показує надію. Робити, танцювати, малювати, співати, захищати, вигравати і так далі. І тепер в англійській мові, це в англійській мові таке явище існує, значить дієслова діляться, я вам навіть їх поділю зараз на три групи. Значить, перша група дієслів, я їх називаю дієслова action. Action – це дія. Да? Це дієслова verbs of action. Що це за дієслова? Це дієслова всі, які вказують на дію. Dance, write, defend, read, do, watch, sleep, wake, have і так далі. Це ті дієслова, які вказують на дію. Action verbs. Для чого взагалі, от ви мене спитаєте, для чого ви нам це розказуєте? Навіщо їх ділять на ці групи? Ну, їх ділять на ці групи, щоб мати змогу вже на більш високих рівнях, ну і навіть на цьому рівні, бо я модальні буду пояснювати, це третя група, розуміти правила технічні, да? Технічні і свідомі. Ну, зараз я поясню, що це. Технічно, дієслова, наприклад, от action, вони технічно універсальні, вони будуть в усіх часах вживатися, да? Вони такі робочі лошадки, да? Це action verbs. Друга група – stated verbs. Stated – від слова статика, да, статичність. Stated verbs. Що це за verbs? До речі, в них є, я вам їх давала. Stated verbs. Пам'ятаєте таблицю давала? Це ті дієслова, які не можуть ставитися в аспекті continuous. Якщо хтось пропустив цю тему, поставте мінус. А якщо хтось мав, поставте плюс. Бо зараз програма не перед очима. State verbs – це дієслова статичні, які вказують не на дію, а на стан. Все, якщо плюси є, значить давала, значить ви розумієте, про що я. Якщо можете, зараз в коментарях, бо багато мінусів іде, будь ласка, зараз в коментарях, хто може, скиньте, будь ласка, цю табличку.
щоб люди зрозуміли, хто щойно приєднався, to understand what we are talking about, про що ми говоримо, да? Про state verbs, таку маленьку. Статичні дієслова – це ті дієслова, які вказують на стан. Які стани можуть бути? Стани – це відчуття, feelings. I feel, I smell, I taste, да? Smell, taste, feel, відчуваю, да? Там hear, чую, там love, like, статичні. Потім belong, належати, да? Належати – це стан, а не дія, belong. Да? Possess, володіти там, якимись якостями, да, своїми, там, володіти якимись skills, компетенціями і так далі, да, possess, own, belong, consist, складатися, contain. Ну, зараз я їх всіх називати не буду, чекаємо в коментарях, хто може відправити. Відправили, Алла, молодець, дякую. Жовта-блакитна. Да, і Микола Терещенко відправив, боже, які ви мене молодці. Да, це статичні дієслова. А є ще група, називається модальні дієслова. І дивіться, що таке модальні дієслова. Модальні – це від, ну, модальність. Що таке модальність? Я поясню, як я це розумію. Да? Значить, модальність – це таке певне ваше відношення, да? Певне ваше відношення до іншої дії. Тобто, якщо active verbs and state verbs – це вони самі по собі, там I read a book, то модальні дієслова – це ваша модальність до дії, ваше відношення. Тому модальні дієслова, ну, там, крім деяких випадків, самі не можуть там стояти. Да? Вони стоять в парі, в тандемі, бо вони показують модальність на наступне дієслово, з іншим дієсловом. Ця модальність взагалі, ну, я так трошки наперед зайду, є 5 груп цієї модальності. Ability – спроможність, да, can, be able to, could. Оце група ability модальних дієслів. Я можу щось зробити, I can do something. Ми can і вчили, проте я вам не казала, що це модальні дієслова. Потім є група permission, дозволу, там, you may do it, may I open the door, да, чи можу, may take it, це permission. Ну, не буду зараз всі вам їх казати, бо це не тема сьогоднішнього уроку, а зосереджуся на модальних дієсловах поради, advice, порада, порада. Вам варто зробити це. Да? В українській мові, до речі, це перекладається, модальні дієслова поради перекладаються через прислівники. Да? Варто щось зробити, слід щось зробити. Да? Ну, я вам раджу, ви можете вийти з цього становища через активне дієслово I advise you. Да? Advise – це раджу. I advise, I recommend you to do. Але зараз я хочу трошки все ж таки зупинитися на модальних. Should. Значить, ще раз, бо багато інформації було. Стоп, видихнули. І зараз про should і ought to. Слухайте. Значить, пораду ми передаємо англійській мові, вашу пораду, слід щось зробити через два модальних дієслова. Should і ought to. От тут це такий британський вже пілотаж. Ви от тут дійсно не зустрінете в Європі, ну, мені так здається, да? Ви от тут дієслово можете зустріти, як воно пишеться, дивіться в програмі вище. От тут ви зустрінете тільки в Британії, в класичному Лондон, Лондон, я класика Лондон, on Brighton's Beach Street, somewhere there, да? А should ви зустрінете усьому так повсякчасно. Значить, should ви ставите як модальне дієслово, яке дає пораду. You should do it. You should come. We should come to Kyiv. We should not come to Kyiv. Заперечна форма, ви ставите просто not після should. Да? Давайте я вас визову до себе, і ви мені дасте пораду. Давайте ви мені дасте пораду. Можна через ought to, піднімайте ручки. Да, можна через should. Значить, дивіться ще раз по конструкції. Давайте ви мені дасте пораду. Я приготувалася морально. Три поради дасте. So, після should ми ставимо дієслово. Ага, дієслово. Значить, you should do. Ну, do замінюєте на будь-що інше. Дієслово в першій групі. Окей? І you, або you ought to. Хто хоче мені дати поради? А хто не вийде в ефір, да, я хочу просто ще фонетику, то пишіть мені ваші поради в коментарях. Мені цікаво. Я так створила це завдання прямо тут і зараз. Immediately. Ah, так, Elon Musk should buy not only Twitter to make it democratic. Agree. Так, Аліна Мотиловець, будь ласочка. Олександра, maybe. Ви підключені? Я не знаю, чому ви не говорите. Настя, Рейн, Софія.
Пишіть, а решта пише, пише, пише. I should have a rest today. А чому I? Ви мені даєте пораду. Мені ще ніхто не дав пораду. Елону Маску даєте пораду, собі даєте пораду. Це теж, якщо ні, Тетяно, ні. Ми зараз на уроці вчимо тільки, даємо поради іншим через конструкцію should плюс дієслово в першій формі або ought to плюс дієслово в першій формі. Це ми даємо пораду. Давайте я піду в коментарі, бо зі мною ніхто не хоче говорити. No one wants to talk to me. No one wants to talk to me. А можна я скористуюся паузою, поки йду на коментарі, і скажу вам маленьку рекламу, small advertising, що я вас запрошую о 19-й годині на курс французької. У нас урок французький о 19-й годині. Тема сири. Cheeses, the history, історія сирів, да? Ну, в моїй манері. Да? Можна прийти з нулем на урок і вийти з якимись вже розмовними фразами. Ви знаєте мене. Окей, так, ніхто не пише, давайте я коментарі подивлюся. Отже, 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 отже. What advices you give me? Які поради ви мені даєте? You should be very tired after lessons. Дивіться, Альона, от тут дуже на цьому прикладі, на Альоні прикладі, you should be very tired. Тут should, ви, вам варто бути втомленою, я це роздивляюся. Альона Довган, чуєте мене? Це тут ви should використали в то, трошки вищому пілотажі. Тут should ви використали як ступінь впевненості. Напевно, ви маєте бути дуже стомленою, чи не так, Альона? Якщо так, то я маю розробити припущення, Альона, що ви на рівні вже B1, десь B2, тому що ви це використали конструкцію трошки інакше, в іншому конспекті, в іншій темі. Так, давайте почитаю далі. You ought to take a walk. Thank you. You should have a tasty cake after our lesson. Thank you. Okay, you ought to walk in a park. Ірина Гончарова, поправте. To walk in a park. Де? You should put sunscreen to face. Yeah, I should. Так, you should rest more. You should rest. Молодці. І дивіться, ви всі молодці, бо жодної to перед дієсловом я не побачила, і це круто. Бо інколи пишуть should to, ніколи ought to, перед дієсловом ought to go, should best to. Ну, це так, на всяк випадок. Victoria, you should tell us where are you from. I am from Kyiv. I was born in Kyiv. Я народилася в Києві. All my life I lived in Kyiv and in Paris. Я жила на два міста. Я жила на Київ і я жила на Париж. Я в Києві жила з from I lived in Kyiv from September till May. З вересня по травень я жила в Києві. Жила на вулиці Пилипа Орлика. В центрі міста. Ця вулиця раніше називалася Чекістов. Я там жила з 82-го року. All my life I have been living all my life in Kyiv. And з червня по серпень, June, July, August я проводила у Франції, у французькій родині, у багаторічній родині парижан. Так, you should be dancing. Dancing, why not? It's Friday time. Да, ну наразі не час танцювати, звичайно. Так, you should try me my cake. Oh, Stacy, Anastasia, give me your cake. Присилайте свої cakes мені сюди на хутір. Присилайте, send me, send, імператив, send me your cakes до мене на хутір. To my hill. You should learn music. Okay. Молодці, подивіться, як ви зрозуміли, як давати поради. Да, дякую. You should stay positive. Yes, I should. You should never give up. Yes, I know. Як вам тема? You should receive. Feel thankful for mass. You should receive. Thank you, Єлена. Thank you. Молодці. Ну все. Багатьом сподобалось. Мені в Instagram писали, що сподобався мій дирижерський tool, да, gesture, жест. Так, все-все-все, зупиняємося, бо в нас ще малесенька тема, практична. You should never be unhappy, молодці. Бачите, як, ну, мені так здається, I think it seems to me, мені здається, it seems to me. Давайте запишу вам. It seems to me, мені здається, що англійську можна вивчати, знаєте, цікаво. Ну, мені так здається. В нас з вами повна нірвана. It seems to me. It seems to me, мені здається, it seems to me, мені так здається. It seems to me.
І бачите, не треба боятися мови. Ви знаєте, до мене навіть на індивідуальну практику приходять люди настільки залякані ну, психологічно, psychologically, бо психологічно я також дуже відчуваю людей, працюю з ними. І в мене взагалі методика психолінгвістична, ну я її так назвала, це такий важкий термін, проте кому треба буде, я потім розберу, розкладу, розкажу. А я завжди спрощую для людей. Тобто я роблю вивчення мов, I make... learning languages very interesting and easy process. По-людяному, розумієте, без всяких там тра-та-та. Добре, виходимо далі. Ще заявляла, яку тему, дайте я подивлюся. Так, погане самопочуття то хвороби. Ну да, це тема для виживання, вона має бути, звичайно. You need to know it, to understand. Значить, будь ласочка, зараз відкривайте свої books, page. Зараз я скажу, яку page, а всім, у кого page з цих нема, ми трошечки, я вам підгружу два слайди, ну, сподіваюся, два ми встигнемо розібрати. Я ж це роблю дуже швидко. I'm making it really very quickly. Yeah. So, it will be common problem. Common, це page 58. Дякую, Тетяна, за комплімент, все бачу. Page 58 and page 59, будь ласочка. 58 and 59, відкриваєте свої книжечки. Мені дуже приємно, що хтось з вас вже заказав з Амазону і отримав з Амазону книжки, your books. Є? А, ні, чомусь ще не відправила. І вже навчаєтесь навіть за друкованими версіями. Це маніфік. Так, є, Надіслава? Угу. Угу. Так, ну що, let's start. Так, зараз трошечки поправлю. Налаштовуйтесь, налаштовуйтесь, будь ласка. Так, отже, буде so, well. I can talk about illness. Отже, I can, це я можу, talk, це говорити. І дивіться, після talk поставте about. Talk about, це говорити про. Talk with, це говорити з. Talk about illness. І слово illness в нас перекладається хвороби. Хвороба. Однина. Якщо ви додаєте... Роби, да? Ну, множину я не брала окремо, не виносила на утворення множини, да? бо я навчаю в режимі вже зразу говорю. So, illnesses. I can talk about illness. Illness, тут в однині. Common problems – це загальні проблеми. Common problems. Загальні проблеми. Common problems. Отже, повторюємо за мною. What's the matter? What's the matter? Мене гарно видно. What's the matter? Ще раз. What's the matter? В чому справа? What's the matter? Угу. Проговорюємо. Я вас дуже прошу, да, за мною повторювати от прямо вслух. Да. Бо тут ми тренуємо і фонетику. Я з вами зараз треную phonetics. Да, це phonetics, це вимова. І я треную з вами переклад. What's the matter? В чому справа? What's the matter? I don't feel well. I don't feel well. Це present simple. Я не почуваю себе добре, да? I don't feel well. Так. I've got. Да? I've got, це в мене. Що я вам пояснюю? Це тема другого уроку. I've got. Я маю щось, да? Там зараз будемо дивитися, що він має. Ок. І дивимося. Значить, це були бульбашки, bubbles, да? What's the matter? Питання. І відповідь. I don't feel well. I've got. І тепер, що можна I've got? Да? Як можна пояснити, що у вас є? Перше. Ну, перекладати не буду, да? На картинках все видно. Я просто прочитую вам. A headache. Headache. Had. Ache. Тут прокоментую, ache перекладається біль така, знаєте, piercing, пронизлива, да? Ну, звідси piercing, проколи, да? Це пронизливий, як прикметник. І ache ви можете чіпляти не тільки до head, до голови, headache. Ви можете ache, слово, чіпляти до stomach, шлунок, stomach ache, біль в шлунку. Угу. Liver ache, біль в печінці, kidney ache, біль в почки, нирки,
біль в нирках. Все життя розмовляла російською мовою, в принципі, крім академічних моментів. Да? А академічні, це коли я працювала 11 років в Європейському університеті, звісно, за вимогою Міністерства освіти України, то я віщала і взагалі вела всі заняття в університеті на потоках виключно українською мовою. Да? Але завжди розмовляла російською, тому почки нирки, але одразу згадую всі слова. Якщо щось буде суржик, вибачайте, будь ласка, ну раптом щось таке не згадаю, будете мені допомагати. Далі, toothache в зубі, stomachache, те, що я казала, і cold, це простуда, cold, sneezing, чхання, нема цього слова тут, sneezing, можливо, буде в наступному, coughing, пічки. Це шутка, там в коментарях. Далі, каф, ні коуч, каф, федір, каф. Далі, a sore throat, горло, sore, обкладене, хворе. Потребує лікування. Needs help. Needs SOS. SOS. Знаєте, як перекладає, розшифровується абревіатура? Save. Врятуйте our, наші souls, душі. І про нього дуже класна там історія. Я, ну, це не сьогодні. Далі. Flu. Це вже конкретний грибчик. Flu. Далі. Temperature. Зрозуміло. A pain in my leg. Або also, це також my leg hurts. Дивіться, слово pain, це теж біль. Ache і pain, яка різниця? Ache, це, я вже казала, piercing, пронизлива. А pain, це така тупа біль. Коли, знаєте, так, вона така, я навіть прямо як візуалізую. Ache, це в мене як скала візуалізації йде, ache. А pain, це як рівнина. Отака біль, як рівнина. А ache – це як пік скали. Якщо ви зрозуміли, добре. Хто не зрозумів, то собі вже подивиться з реверсу. Backache and I feel sick. Дивіться, він позеленів. Feel sick – sick – це нудота. Я вже раніше там на уроках пояснювала. Sick – це нудота. Це poisoning, якесь отруєння, да, і так далі. І vomit, дивіться на spotlight, оце sick пояснюється, be ill, be sick. Be ill – це температура, be ill – це cough, sore throat, sneezing, cold. А be sick – це vomit, vomit – це блювати. Feel sick, да? Оце симптом vomit, symptom of feeling sick. Тобто, якщо, не дай Боже, ви за кордоном і хочете пояснити, що у вас poisoning чи ще щось, не кажіть I feel ill, I feel sick. І тоді вам зразу принесуть те, що треба по прибиранню symptoms of being sick. Добре. І наступне, давайте. Наступний page. What should I do? Що ж мені робити з цим? Should. Побачили? What should I do? Я намагаюся скорелювати граматику для вас завжди, ну, якщо є така можливість, з темою, яка йде. І хопа, зразу пояснюю, міксую, такий роблю вам. Я DJ Victoria, academic DJ. What should I do? Що мені слід робити? I don't feel very well. I've got a temperature. I don't feel very well. Я не дуже гарно себе почуваю. I've got a temperature. Mm-hmm. І йому дають через bubbles. Bubbles – це бульбашки ці, да, поради. So, you should go and see your GP. You should go to the chemist. Так, дивіться, всі bold type, зараз виникне питання по перекладу. Є в glossary зліва, бачите? Go and see – це відвідати, ну, дослівно йти і подивитись. GP – це general practitioner, це наш терапевт, або family doctor. Да, family doctor. You should go to the chemists. Chemists – це pharmacy. Називається. Ну, хто називає chemists, да, в Британії, хто називає pharmacy – це аптека. Chemists – Pharmacy. Встигаєте? I do believe. I do hope. You should stay in bed for a day two. Не two. Я не змикаю губи. You should stay in bed. Не bad. Bad – це вже поганий. Bed. You should stay in bed for a day two.
вам слід залишитися в ліжку день чи два, відлежатися. You should go, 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 go. You go, go. Flat articulation, пласка артикуляція у англійців. You should go and lie down for a while. Полежати трошки. For a while – це трошки, трошки. В мене, я вже в сторіс вчора казала в інстаграмі, я ж спілкуюся з local people, з місцевими. В мене тут є driver, a person who helps me with the shopping. And що я хотіла сказати. І я вже настільки від нього нахапалася, ну, як істинний філолог, лінгвіст, нахапалася інтонації, intonation. Я вже розмовляю трошки з місцевим акцентом. Файно. Так і да. Ну, так і да, це Одеса на хуторі, да. Great. І дуже мені тут подобається, на дуже. I like it so much. Так, що я вам все пояснила? Все, я з вами буду прощатися. Дивіться, як ми розбираємо теми швидко, quickly, effectively, ефективно і творчо, and creatively. Ну, мені здається, it seems to me. Хто не записав фразу, запишіть. Ну що, мої любі, my dear Ukrainians, I'm wishing you, геніально, до речі, буде geniusly, geniusly, а genie – це геній. Окей. Take care of yourself. Це моє найкраще вам таке напутствуюче слово. Take care of yourself. Stay positive. Залишайтеся позитивні, щоб не було. Ну, я знаєте, що кажу, в мене багато людей, ну, з ким я маю стосунки, і дивіться, я кажу, ніколи не закривайтеся в собі, да? От зараз це тяжкі, важкі часи, війна, the war, да? Проте ми, ну, під час війни також залишаємося нами, да? І ми ті, кому потрібні гарні емоції, щоб не було, да? Нам потрібне світло, we need light, і ми це світло маємо дарувати тим людям, нашим близьким, яких ми оточуємо, які нас оточують. І не треба бути в вічній, в вічному смутку. Да, ми всі з Україною, ми всі з Маріуполем, ми всі з містами, ми всі з нашим президентом. Да? Проте відчувайте себе живими. Feel yourself alive. Okay? Smile. Посміхайтеся. Хоча б інколи. Живіть життя. Live your life. А ми побачимося о 10-й годині раночку. 9 o'clock in the morning tomorrow. Завтра. Все. Всіх обійняла. Hugs. Працюйте, працюйте, чекайте допис. And stay safe. Залишайтеся у безпеці.